вечірньому засіданні парламент працював більш спокійно і продуктивно. Депутати скасували утилізаційний збір, а також акциз на переобладнання автотранспорту. Також ухвалили закон про амністію для засуджених, які скоїли нетяжкі злочини. Ще Рада ухвалила так званий закон про люстрацію суддів. Насправді документ називається «Про відновлення довіри до судової системи». Він передбачає створення окремої комісії, яка має перевірити всі суди і весь суддівський корпус. Вона складатиметься з 15 суддів загальної юрисдикції. На завершення роботи депутати підтримали обороноздатність української армії. Це закон, який дозволяє розглядати добровільні пожертви громадян як гуманітарну допомогу, щоб гроші, зібрані людьми, таки дійшли до наших воїнів. Наш законопроект є стимулюючим. Він, власне, і стимулює наших підприємців для того, щоб вони допомагали війську. Більшу частину цих грошей навіть зараз використати ніяк неможливо, тому що і зараз ця процедура уже максимально ускладнена. І хай люди знають, що ці 97 мільйонів гривень вони перерахували, а використані вони бути не можуть.